Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Серія змагань різного рівня за участі наших легкоатлетів. Чергова перемога сумчанки в чемпіонаті України з індор-хокею. Дві різні виїзні поразки баскетболістів Сумдеу від миколаївського Ніко Баскета в першості України серед команд вищої ліги. Успіх футзалістів Суми Хімпрома СДПУ, який вже в плей-офф першості України у другій лізі. Початок другого етапу зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-ревю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді й спорту. Незважаючи на перенесення через епідемію коронавірусу чемпіонату світу з легкої атлетики, який мав приймати китайський Нанкін на березень 2021 року, в Європі триває серія міжнародних змагань. Так, наша землячка Анна Платіцина, виступаючи у французькому Мондвіллі, показала четвертий результат на дистанції 60 метрів з бар'єрами – 8,16. А кількома днями пізніше у третій поспіль виграла традиційний меморіал Мартіна Кутмана у естонському Тарту, показавши, як і двічі до цього, результат 8,15. Заключного дня юніорського чемпіонату України з легкої атлетики, який відбувся в Сумах, Діана Гончаренко з особистим рекордом для змагань у приміщенні виборола срібну нагороду у бігові на 200 метрів 25,42 секунди. А разом з Анжелікою Рачковською, Анною Мельник і Катериною Стадник стала чемпіонкою у естафеті 4 по 200 метрів, хвилина 43,39 секунди. У найближчих конкуренток-харків'янок сумчанки виграли 37 секунди. А Євген Швець на відстані 25 секунди зупинився на шляху до бронзової медалі на дистанції 200 метрів 22,81 секунди. Чемпіон Радянського Союзу 1985 року і бронзовий призер ігор Доброї Волі в Москві 86 року з метання списа романчанин Сергій Гаврась Федерацію легкої атлетики України визнаний кращим атлетом 2019 року серед спортсменів старшого віку. Наш вже 62-річний земляк у польській Торуні виграв зимовий чемпіонат світу, метнувши 600-грамового списа на 53 метри 97 сантиметрів. А влітку у Венеції став чемпіоном Європи з результатом 55-28. Додам, що саме з цим результатом, за підсумками минулого року, Гаврась очолив світовий рейтинг, випередивши більш ніж на 3 метри британця Кевіна Марча. Світовий же рекорд у цій віковій групі належить фінну Еса Кіуру 62 метри 47 сантиметрів і тримається з 2007 року. Тим часом американський журнал Track and Field News оприлюднив рейтинги кращих легкоатлетів світу за останні 10 років. Серед кількох українців, що увійшли до топ-10 у окремих дисциплінах, а це стрибуни висоту Богдан Бондаренко, стрибунка по трійним Ольга Саладуха, стрибунка у висоту Юлія Левченко, семиборка Анна Касьянова, є і сумчанин Ігор Главан. Він посідає 7-е місце серед скороходів на дистанції 50 кілометрів. 15 лютого турецький Істанбул прийматиме зимовий чемпіонат Асоціації Балканських легкоатлетичних федерацій і у складі української команди серед 17 атлетів двоє наших земляків. Чемпіон України на змаганнях під дахом, новоспечений рекордсмен Сумщини зі штовхання ядра Ігор Мусієнко, який двічі у поточному сезоні поліпшував свій результат до 19,68, змагатиметься саме у цій дисципліні, посідаючи 19 місце у європейському топ-листі. А Євген Гуцов, який третій рік виступає за команду Волині, бігтиме 800-метрівку, на якій декаду тому в Сумах став переможцем командного чемпіонату України зі скромними хвилиною 50-41. А 5 лютого у Чеській Остраві покращив цей показник до 1 хвилини 47,81 секунди. На сьогодні він 12-й у європейському зимовому рейтингу. Від атлетики легкої до атлетики важкої 16-річна сумчанка Владислава Дорош в Коломиї на Івано-Франківщині виграла чемпіонат України серед юніорок у ваговій категорії 71 кілограм. Вихованка Вадима Васильченка виконала ривок зі штангою вагою 77 кілограмів, а штовхнула рівно 1 центнер. Нагадаю, у 2019 році Владислава стала чемпіонкою України серед дівчат старшого віку, потім серед юніорок і здобула бронзу на чемпіонаті України серед дорослих.
Минулого вікенду в Борисполі завершився чемпіонат України з індор-хокею серед жінок. Вісімка команд завершувала чемпіонат у двох квартетах, розігруючи місця з першого по четверте і з п'ятого по восьме. У групі найсильніших сумчанка розгромила збірну Сумщини 13-1, землячок зі Здюшор Динамо 10-3 і збірну студенток Інституту фізкультури педуніверситету 12-1. Останні переграли збірну Сумщини 10-1 і поступилися динамівкам 3-6. У напівфіналах два розгроми. Сумчанка декласувала збірну Сумщини 13-0, а студентки Інституту фізкультури Сумдепу імені Макаренка реваншувалися у матчі з динамівками 10-0. Бронзові нагороди дісталися з Дюшор Динамо, яка виграла у збірної Сумщини 5-3, а фінал за Сумчанкою, яка виграла у команди інфізкульту 11-3. На п'ятому місці Бориспільський Колос, який у вирішальному поєдинку переграв 2-1 дівчат з обласної ДЮСШ системи освіти, а в матчі за сьоме місце збірна Полтавщини з таким же рахунком перемогла студенток Сумського державного університету. Вже незабаром сумчанка, за яку грають студентки і випускниці педагогічного університету, вирушить до Нідерландів, де в Газі візьме участь у розіграші Кубка європейських чемпіонок з індерхокею. Нагадаю, наприкінці січня в Мінську команда Світлани Макаєвої під прапором національної збірної посіла п'яте місце на чемпіонаті Європи. Сусіди по другій і третій сходинках турнірної таблиці першості України з баскетболу у групі 1 вищої ліги Миколаївський «Нікобаскет» і команда Сумського державного університету зустрілися в Миколаєві у двох матчах 13-го туру. Обидва виграли господарі паркету, але якщо у першому матчі сумчани зазнали розгромної поразки 67-97, то у повторному поєдинку поступилися лише на останніх секундах заключної чверті 83-85. Тож на сьогодні команда Ярослава Ковальова замикає чільну трійку групи 1 вищої ліги з 37 очками – 40 у миколаївців, 46 у дублерів Криворізького Прометея. 15-16 лютого політехніки зіграють домашні матчі 14-го туру першості України проти Маріуполя. Він на шостому місці з 34 очками після тих же 22 матчів. Наприкінці минулого тижня в центрі пляжного волейболу Сумдеу відбувся перший тур чемпіонату України, який із зими продовжиться у літніх турах. Усі етапи рейтингові, у яких пари набирають рейтингові очки для визначення підсумкового місця по завершенні сезону. У першому турі 2020 року взяли участь 13 чоловічих і 7 жіночих команд. У чоловіків перемогу святували миколаївці Дмитро Бахматов і Станіслав Гласко, а сумська пара Ігор Скринник і Денис Поденіцин стала п'ятою. Що ж до жінок, то попереду теж миколаївський дует Ірина Охримчук, Валерія Булаковська. А на другій позиції підсумкового протоколу – сумчанки Катерина Удовенко і Єлизавета Тарасенко. Триває клубний чемпіонат України з настільного тенісу серед чоловічих команд Суперліги. 7-8 лютого Красилов приймав матчі третього туру для тих команд, що розігрують місця з 5 по 12. І тенісисти Сумського державного університету виграли 6 матчів, поступившись у 5 сетах лише Харківському «Житлобуду-2». А наступної суботи Сумська тенісна академія Володимира Хавкіна у боротьбі за розподіл нагород у першій напівфінальній зустрічі плей-офф прийматиме полтавську ТТ «Тіам». Провідні біатлоністи світу наполегливо готуються до початку чемпіонату світу у італійському Антхольці Антерсельві, а другий ешелон тим часом розіграє нагороди змагань шостого етапу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів, який приймає італійське містечко Мартелі. Студентка Сумдепу імені Макаренка Юлія Журовок стала бронзовою призеркою у гонці з масового старту. Могла навіть поборотися за друге місце підсумкового протоколу, але схибила на заключній стрільбі і побігла коло штрафу. Перемогу ж святкувала норвежка Іда Лієн, яка пропустилася двох промахів, але лижнею бігла значно швидше. Мабуть, саме цей результат Журовок схилив тренерів національної збірної до рішення включити її до складу команди, яка виступатиме на чемпіонаті світу. Крім неї, у Антхольці Антерсельві змагатимуться наші земляки сестри Семеренко, Анастасія Міркушина, Антон Дудченко, Руслан Каленко і Богдан Цимбал. Нагадаю, чемпіонат світу почнеться 13 лютого. У програмі класична і індивідуальна змішана естафети, спринт, індивідуальна гонка, гонка переслідування, гонки з масовим стартом, класична естафети, повний набір дисциплін, де можна відзначитися омріяною нагородою. За три дні після завершення світового чемпіонату естонське містечко Отепяя –
прийматиме чемпіонат Європи. Це змагання для невдах світового чемпіонату і резерву національних збірних. А вже 5 березня у чеському Нове Місто почнеться черговий 7-й за ліком етап змагань у рамках розіграшу Кубка світу, спринт, естафети і мас-старти для чоловіків і жінок. Чотири команди Сумщини з'ясували стосунки у матчах четвертого туру першості України з футзалу у групі 6 другої ліги. Перемога технологій над тріумфом «Сігма» з рахунком 5-0 вивела саме її на першу позицію турнірної таблиці з 9 очками. Адже попередній лідер «Агросвіт Фудцентр Сумдеу-2» обмінявся голами з «Лекс ВСК Сумбуд» і тепер він на другому місці з 7 очками. У «Лекса» 5 очок на позиції одноосібного аутсайдера «Тріумф Сігма» з нулем у активі. А у групі 4 другого футзального дивізіону України минулої неділі зустрілися лідери Сумхімпром СДПУ. У матчі 5-го туру приймав Кременчуцьку геологію, яка випереджала педагогів на 3 очки, вигравши домашній матч 7-1. Певні висновки підопічні заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка зробили, втім, виграючи 3-0 після першого тайму, примудрилися пропустити двічі, але до сирени утримали таки перевагу з різницею у один м'яч 3-2. Саме Сумихімпром СДПУ з геологією, маючи по 12 очок за тур до завершення групового етапу, вже забезпечили собі участь у плей-офф. В зимовому чемпіонаті Асоціації футзалу Сумщини почався другий етап боротьби за нагороди вже у 4 лігах, що утворилися після двоколового турніру у дивізіонах «Голд» і «Сілвер». Команди найсильнішого ще не почали очні зустрічі у рамках Суперліги і Ліги вищої, а от у першій і другій минулої суботи відбулися матчі першого туру вже у новому форматі. Другий матч, результат якого мав вплинути на конфігурацію лідерів у першій лізі – сервіс «Люкс Лідер». Власне, про конфігурацію претендентів на нагороди думали перш за все перевізники, оскільки їхній суперник лише номінально завдяки назві був схожим на лідера. Надто велика відстань відділяла його від чільної трійки команд першої ліги. Всупереч прогнозам, початок матчу виявився напрочуд напруженим, і за перші 10 хвилин суперники встигли обмінятися голами. За сервіс «Люкс» на 8-й забив Юрій Откидач, гол у відповідь оформив Олексій Литвиненко. А от далі – абсолютно непрогнозований розвиток подій і зовсім нелогічний гол, який у штовханині перед воротами перевізників оформив Роман Вонок. На перерву з перевагою у один м'яч лідером іде саме лідер. Не знаю, чиї там мотиваційні чари спрацювали у перерві, що й кому казали гравці сервіс «Люксу», але у другій половині матчу команда помітно додала у прагненні встановити певну справедливість, принаймні у власному її баченні. На 36-й хвилині Олег Новіков опинився у необхідну мить у потрібному місці і зробив начебто й небагато. Підставив ногу під м'яча, спрямувавши його у сітку воріт лідера, який після цього голу втратив цей статус. 2-2. Забий сервіс «Люкс» бодай половину того, що міг забити у другому таймі, і рахунок на користь перевізників мав би бути двозначним. Двічі на 42-й і 44-й хвилинах відзначилися такий Сергій Жиловець і Руслан Якименко, довівши перевагу своєї команди до 2 м'ячів. А лідер тим часом накопичував фоли, кількість яких досягла критичної межі. Що далі? Далі після пробивних фолів дабл-пенальті і сервіс «Люкс» двічі мав шанси збільшити свою перевагу. Але ані згаданий Жиловець на 44-й, ані Павло Тихоненко 4 хвилинами по тому так і не змогли переграти кіпера лідера, який зробив геть усе можливе, аби його команда не програла у підсумку більше 2 м'ячів – 4-2 на користь сервіс «Люкса». Так сталося, що вже у перших поєдинках волею долі зустрілися головні претенденти на розподіл комплекту нагород. Скажімо, Явор суперничав з Оріоном, і краснопільцям важко було переховати прагнення помститися за ганебну поразку 1-6 на фініші першого етапу. А Оріон у статусі одноосібного лідера і головного претендента на перемогу мав вдруге поспіль схилити шальки Терезів на свою користь. І таки схилив, хоча й не без надзусиль. Рахунок на 14-й відкрив Владислав Спішилов, продемонструвавши і відмінні швидкісні кондиції, і індивідуальну майстерність у боротьбі з опікуном і кіпером суперників. А на 23-й Оріон забив вдруге, проте рахунок став нічийним.
Справа у тому, що Роман Страшенко оформив автогол, мимоволі замкнувши простріл на п'ятачок перед воротами одного з універсалів «Явора». А втім, справедливість голом краснопільцям у роздягальню за 5 секунд до перерви відновив Владислав Іуткін, дозволивши товаришам по команді полегшено зітхнути. У другій половині матчу «Оріон» методично тисне на захисні порядки «Явора», тому іноді вдаються спонтанні контратаки, але вектор напруги чітко спрямований у бік краснопільців. І за законами футзального жанру «Підкажіть мені, так-так, не забиваєш ти, заб'ють тобі». Нехай не з гри, але постріл Сергія Шатирного зі штрафного на 43-й хвилині був просто зразковий. 2-2, і пані інтрига, яка було задрімала на трибунах спорткомплексу Інституту фізкультури, миттєво продерла оченята. Так хто ж? Чи нічиєю і завершиться? Ні, не завершилося. За якихось 5 хвилин «Оріон» розсекретив свого рятівного джокера, і неважко здогадатися, що ним став Максим Мигаль, потужний удар якого на завершення рейду до воріт «Явора» вирішив долю цього матчу на користь «Оріона». 3-2. Цілковитою несподіванкою з огляду на турнірне становище команд став обмін голами автомобіліста з непоступливою «Форза». А відтак лебединці гальмують на третій сходинці, «Явір» лишається на четвертому місці позаду них на відстані 3 очок, а «Сервіс Люкс» робить крок вгору на 2-ту сходинку турнірної таблиці. Щоправда, у наступному 13-му турі суперником перевізників буде саме здатна до сюрпризів «Форза», так що цей крок, з огляду на ймовірну забобонність, може і не мати продовження. А у автомобіліста буде шанс реабілітуватися у зустрічі з «Оріоном» за незрозумілу і явно незаплановану втрату очок у цьому турі. Ліга друга, матчі 12-го туру, у якій подарували безліч голів. Тріумф «Сігма» у боротьбі тріумфував у поєдинку з «Арсеналом», вигравши матч 5-3. Ярославна ледь врятувалася у зустрічі зі студентами мединституту 5-4, а «Олімпік Меліос» більш-менш спокійно 6-2 взяв свої 3 турнірні очки у матчі проти сучасника «Лівра». Хоча лідер у другій лізі одноосібний, втім наявність одразу 3 команд, які гаряче дихають йому у потилицю, дозволяє зрозуміти, що легкого життя до завершення сезону у «Олімпіка Меліос» не буде. У наступному турі він суперничатиме з «Арсеналом», і результат цього протистояння більш-менш прогнозований. Більш-менш. Власне, як і результати поєдинків Ярославни з сучасником «Лібра» і Мединса з тріумфом «Сігма». Не забудьте, що порядковий номер цього туру 13-й, а відтак все, що я вам сказав, може і не відбутися. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок другої декади лютого 2020 року. Я нагадаю вам, що цей і усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить у ефір за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися і на нашому сайті. Пам'ятаєте? ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, неодмінно цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить завжди і у всьому. Бувайте!